Вони працюють нон-стоп, аби допомогти іншим. Вони плетуть сітки, збирають гумдопомогу, шиють розгрузки та роблять ще багато всього. Волонтерський рух сьогодні тримає власний фронт, щоправда, в тилу. Помагайками стають і малі, і дорослі, аби усіма силами забезпечувати необхідним захисників на передовій, тих, хто не може виїхати з гарячих точок, та переселенців на місцях. Жертвувати треба домашніми справами, а все робити для хлопців, туди передати. Зранку до вечора може бути, може ще продовження бути вдома того самої роботи, яка тут не зроблена, вдома робили. І так день за днем йшло вперед. І хочемо дійти до перемоги. Ми можемо так бути для них тилом, бути їхньою підтримкою, а тим, що вони витримують, тим, що вони так тримаються і обороняють, вони нас надихають на це. У нас є віра в перемогу, у нас є віра в завтрашній день і в те, що все буде в Україні. В день вдячності волонтерам їх привітали в молодіжному центрі «Квадрат», влаштували святковий концерт, а на знак вдячності пісні та гарний настрій подарували вінницькі артисти.